цю громаду митців, які є в нашій області. Всіх вітаю. А виставку, ми таку камерну невелику виставку зробили для цього, до цієї події. Технології різні. Олійні, от в нього олій, полотно, олія. А скульптура, тут гіпс, тонований гіпс. А тут різні, тут от там і фото, є фоторобіт вже готових, які зроблені, там сакральне там є. Ну, а батік, то це вже само собою. Наші художники працюють в всіх видах мистецтва.